19 травня ввечері у Смілі почалась сильна злива. Якщо для більшої частини міста це був просто сильний дощ, то мешканці району Поштовий побачили справжню руйнівну стихію. За короткий час дорожнє покриття вулиці Пермської перетворилось на шмаття асфальту. Місцеві досі з жахом розказують про негоду. Тобто оце пузир, це там вода ще, да, під цим асфальтом, да? Сюди лилося, сюди, попід асфальтом, оце попід асфальтом, що попід асфальтом, ото. Де бугри, ото там попід асфальтом вода йшла. Ну, тобто воно ввечері, оце як пішов дощ, так, і воно зразу оце з рівненької вулиці зробило оці... Да, якби ви були, прийшли зразу та побачили, граду що такий летів. Вода отакого залишки. Граду таку лежало. Де воно взялося, прямо ніщо несе. Тобто аж до дерев, ось всі дерева, да, аж сюди затікало. Да, тобто воно річкою бігло, і оця річка підняла, такі пороги поробила. Да, 2 метри, отако 2 метри. Водік виходить, міряв 2 метри оцю. Вода, вода. Через оце, через усе, оце летіла вода. Мул, вода, ще. А ці, а плити отак стояли всі стоя. Це страхіття, бо це положили хлопці, вже його зложили, положували. Також постраждала і сусідня вулиця Маршала Жукова. З вулиці, яка має колишню, мабуть, назву Маршала Жукова, взагалі не можна тепер виїхати з цього боку. Тут жахливо понівечило. Просто провальне. Місцеві розказують, що крім сильної зливи, випав ще й град, який понівечив городину. Та найбільше все ж люди переймаються за дорогу. Ні швидкі, ні інші служби до них сюди тепер просто не доїдуть. Наразі на залізничному переїзді на Поштовому зачинені шлагбауми. Працівники ПЧ-9 проводять розчистку зливових траншей. Їх забило землею та шматтями асфальту. Працювати почали ще з вечора 19 травня. Будуть також нарізати нові водовідводи, щоб подібна ситуація не повторювалась. Знімають понівечене дорожнє покриття та мул працівники СКП «Комунальник». Адже по буграм, що утворила стихія на дорозі, ходити небезпечно. Вони продовжують провалюватись. Вчора дійсно сталася надзвичайна ситуація на вулиці Пермській. У зв'язку з дощами та градом змило частину асфальтобетонного покриття. Сьогодні виїхала комісія ТЕП та НС на місце, визначилися протокольно, зібралися, визначилися з масштабами місцевої катастрофи. Змило асфальту близько 350 метрів, ширина дороги складає близько 12 метрів. На сьогоднішній день визначається проєктно-кошторисна документація, готується кошторис. Ну, приблизно, по приблизним підрахункам, це буде вартувати 2,5-3 мільйона гривень відновлення асфальтобетонного покриття. Ми сьогодні підготували протокол. Згідно протоколу звертаємося до голови обласної державної адміністрації про сприяння виділення коштів резервного фонду, обласного резервного фонду, щоб виділили міській владі. Звичайно, і міська влада не останеться осторонь. На сьогодні, на вечір, ми запрошуємо всі підрядні організації міста, які займаються асфальтобетонним покриттям. Хочемо, щоб кожен порахував, виберемо найдешевший варіант. Я думаю, ну, найближчим часом, звичайно, це процедура проведення конкурсних торгів, тендера. Але найближчим часом ми хоча б виготовимо проєктно-кошторисну документацію і зробимо проїзну дорогу. Сьогодні працюють комунальники там, знімають ті брили асфальту для того, щоб зробити проїзну дорогу. Ну і прийдеться ту вулицю нам все ж таки в цьому році заасфальтувати, тому що щоб не покинути відрізаний мікрорайон взагалі від життя.